У Сумах відкрилась виставка художньої фотографії. Вона має назву «В світлі перших променів». Роботи представили діти від 7 до 16 років. Побувала на виставці моя колега Марина Селегень, тож подробиці від неї далі. Це Ніка, наймолодша учасниця виставки. Їй 7 років. Сьогодні тут представлено дві її роботи. На одній можна побачити домашнього улюбленця Ніки – равлика, на іншій – воду з барвами. Щоб зробити фотографію, треба правильно настроїти ту настройку, яку вам треба. Якщо вам треба близько настроїти, то треба ставити макро. Якщо далеко, но інколи треба приблизити, то авто. Ця робота Ільї. Йому 8 років. Мені подобається фотографувати. Це складно? Ну, якщо тобі це подобається, то це не дуже так важко. На виставці можна побачити 45 робіт, над якими працювали вихованці фотостудії «Ми». Ми спробували попрацювати в різних жанрах. І експеримент, і натюрморт, і пейзаж, і портрети, тобто будь-які жанри. Виставку художньої фотографії у стінах Сумської обласної наукової бібліотеки можна побачити до 26 червня. Марина Селегень, Олександр Наважон. На часі новини.